І грибну юшку нашу викладаємо зверху. Ось так. Hallo liebe Freunde und Abonnenten. In diesem Video bereite ich eine köstliche Pilzsauce für Pasta zu, während ich meinen Freund Unknown_Blogger aus Lemberg besuche, wo ich jetzt bin. Zum Abendessen habe ich beschlossen, zu zeigen, wie man mit einfachen Zutaten aus dem Laden ganz einfach und unkompliziert ein köstliches Gericht zubereiten und mit Freunden essen kann. Unknown_Blogger hat sich freundlicherweise bereit erklärt, dieses Video und den Kochvorgang selbst auf Ukrainisch zu vertonen. Ich war aufrichtig überrascht von der einfachen und primitiven Ausrüstung, mit der diese Leute zu Hause kochten, und es war immer köstlich. Abonnieren Sie meinen Kanal, liken und kommentieren Sie, danke fürs Zuschauen. Und ja, Sie können die Einwohner der Ukraine finanziell unterstützen. Wenn Sie die Möglichkeit oder den Wunsch haben, wird die Kontonummer unter dem Video angehängt. Секретний інгредієнт, який ми будемо використовувати при приготуванні нашої підливи, це обсмажена манка на сковорідці до золотистого кольору. Манка нам потрібна буде для загущення нашої смачної підливи грибної. Але суть в тому, що підсмаження на сковорідці манки до золотистого кольору, буквально довго не треба це робити, надасть такий присмак грилю. Ну і буде просто цікавіше, гарніше виглядати. Висипаємо акуратно манку на гарячу вже сковороду і перемішуємо. Після декількох хвилин наша манка підсмажилась на сковорідці. Вже має такий більш коричневий колір. Тут головне не прогавити цей момент, щоб манка не пригоріла. До речі, ви можете використовувати цей секрет і при приготуванні каші, звичайної манки, можна зараз її зварити на воді, вона буде дуже смачна, з таким смачним присмаком, і манка позбавилась вологи. Все, відставляємо нашу манку, наш секретний інгредієнт, який ми будемо використовувати при приготуванні нашої смачної підливи. Відставляємо в сторону і починаємо тушкувати гриби. Гриби в нас сьогодні шампіньйони, самі звичайні з магазину, які ви можете придбати або на ринку. Досить такі великі. І бачите, треба почистити, обов'язково почистити шляпки. Кухар, який це готує сьогодні, Крістіан Кох, він спеціально обирав такі доступні продукти, щоб показати, як можна легко та просто готувати їсти вдома самостійно, без додаткових якихось затрат. Як можна легко та просто приготувати, взагалі поїсти вдома самостійно, ось так. Ось такі гриби шампіньйони, обов'язково їх треба помити і почистити шляпки зверху. Так, почищені наші грибочки нарізаємо. На гарячу сковороду наливаємо олії. Не сказав би, що так трошки, але так достатньо треба налити. Головне на гарячу сковорідку, щоб не чекати,
поки масло розтопиться. Вибачте за цей звук. І викладаємо наші гриби на порізані на сковорідку. Грибів можна було б і менше, до речі, використати, але вже так вийшло. Перемішуємо це. Все. Цей процес називається пасерування, пасеровка. Підсмаження грибів. Ну, а потім воно перейде легко в тушкування. О, який аромат. О. Крістіан, да? Я? Я. За цей час, поки обсмажуються наші гриби, шампіньйони, Крістіан наріже цибульку і підготує сметану. Пройшло декілька хвилин. Наші гриби підсмажились, такі стали. Вже, бачите, зменшились в об'ємі. Та вся маса. І трохи підпасировані, вийшла з них також волога вже. І можемо додавати порізану цибульку. До речі, Крістіан каже, що в них в Німеччині, та й взагалі в Європі, гриби не вважаються самостійною стравою. Вони можуть використовуватись тільки як приправа. Якісно приготовлено. Я погоджуюсь з його думкою. Називають гриби пустою їжею. І не розглядається загалом як самостійна страва, але можна, звісно, все можна. Так, додали грибів. Додали цибулю до грибів. Вибачте, бо Крістіан мене відволікає від цієї озвучки, розказуючи також цікаві факти про те, як він був в інших країнах, готував страви для різноманітних осіб. Був там в Монако, готував для консульств різних, взагалі різні банкети. Ось такого плану. Досить цікаво. Підписуйтесь на його канал, тому що буде багато цікавого з моєї колаборації. Накриваємо це все кришкою, нашу піджарку. І знову чекаємо 3-5 хвилин, час від часу помішуючи цю нашу страву, майбутню підливу. І, як говориться в тому інтернеті, 10 minutes later, після 10, пройшло 10 хвилин. Відкриваємо нашу страву. Запасировану перемішуємо. І додаємо сметану. Сметана 20% жирності, також з магазину. Не буду рекламувати Комтору. Але така, ладно, нормальна молокія, нормальна сметана. Вже скажемо молокія з близенько. Додаємо сметану в нашу турбопідливу смачну. До речі, я казав, що можна ще було би додати і капусту квашену. Але Крістіан каже, що це вже була б окрема страва, тому що це можна буде зробити капусту тушковану з грибами, отак цибулькою, протушкувати, а потім вже сметану додавати, ну, зверху, як соус сметанний. Але не така страва. Все, значить, залили ми сметану. Тепер наше завдання почекати для того, щоб ця сметана вскипіла. Ну, якби так, перекипіла трошки. Я.
Робимо маленький газ, ну на маленькому вогні, тому що воно має так томитися, якби не горіти, нічого. Абсолютно воно має зробити так, що протушкуватися, змішатися це все. У нас маса, до речі, так густа. Але манку все рівно додамо. Це, до речі, я розказав Крістіану такий секрет про смажену манку. А це мені розказала колись бабуля. Так робила мені в дитинстві манну кашу, я не хотів їсти. Вона каже, та я тобі зроблю прикольно, і так робила, посмажила і те саме. Все, накриваємо тепер кришкою і чекаємо там максимально 15 хвилин, десь так в середньому, перемішуючи час від часу. І чекаємо, щоб вийшла волога. За цей час, до речі, поки буде тушкуватися ця наша підлива, то вже можна ставити варити макарони. Макарони у нас будуть самі звичайні, взагалі самі такі дешеві. Не хотів би використовувати це слово, самі прості макарони. Якраз для експерименту ми взяли. Такі там, що за 25 гривень 3 кілограма. І це буде в нас не спагеті, а будуть рижки чи рожки. Отак. Макаронні вироби, продукт екстра. Тільки ви, до речі, тільки українські виробники задіяні в наших кулінарних стравах. І так, любі друзі, знову пройшло 15 хвилин, навіть трохи менше. І дивимося, що в нас вийшло. Уф, який аромат, взагалі просто вам слід приготувати цю страву, просто щоб відчути це. Взагалі просто воно таке, я думаю, смачне, що я навіть не можу вже би пробував, вже би їв. Ось, значить, і наступний момент додаємо трохи манки. Це та манка, яку на початку ми обсмажували на сковорідці. До речі, обсмажувати манку на вершковому маслі. Посипаємо і так само перемішуємо. Перемішуємо нашу підливу. Вау! Зразу вона загустіла. Ой. Так, а зараз у нас ще водичка вже починає, зараз буде кипіти і будемо варити макарони. Тепер, значить, така суть, що додамо води. Доливаємо водичку. Ми за раціональність, тому так. Все тепер перемішуємо. Це вже майже готова страва. Треба також, щоб вода зараз вскипіла. Ну, загрілася якби. Можемо зразу додати сіль за смаком. Додаємо сіль. І потім ще я додам вже під фініш тої страви. Крістіан каже, що треба додати... я йому кажу, що я додам хмелі сунелі, такі спеції. Він був трошки здивований, але йому сподобалося. Я також люблю хмелі сунелі, тому що вони надають такий дуже класний присмак, цікавий. Все, наша підлива рибна готова. Майже. Тепер накриємо її знову кришкою. І ще там хвилин 5-8 почекаємо до повного приготування. Обов'язково тут же в фінальному тому етапі накрити кришкою. І варимо макарони на нашу мегапотужну страву від 3-зіркового кухара Мішелін.
Має 3 зірки Крістіан Кох. І це, власне, він розказав, як можна приготувати страву вишуканої кухні по демократичних цінах. А я, невідомий блогер, оце все озвучую. Все, накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь, газ і чекаємо 5-7 хвилин. Ось так виглядає в нас наша частина, одна із частин нашої страви. Це грибна підлива з цибулькою та сметаною. Можна було б вже, до речі, на етапі перед додаванням манки вже це все їсти. Але я так зрозумів, що це такий рецепт. Такий рецепт, але от, реально манку вже можна було б не давати і води, якби вже зразу їсти, подавати на макарони, зверху поливати там ту юшку грибну. Але каже Кріс, що воно було б дуже концентровано, воно таке, спеціально якби зробили такий концентрат, обсмажили це все на сковорідці. Потім для того, щоб додати якраз манки, додати води, і воно якби збільшилось трошки більше. Це якби підливи виходить, але без втрати смаку, якби воно все нормально буде, таке ням-ням. Ось так, любі друзі, ви можете приготувати такий якби соус. Це приправа так само з грибами. Взагалі це вже можна поливати і на картоплю відварити. Можна там і макарони, можна і в гречку. Я, до речі, розказував, що таке гречка, він не зрозумів, показував йому. Кажу, дивись, як гречку можна їсти, це дуже класна дієтична страва. Він каже, не знаю навіть ні одної страви. І скоро я йому покажу, що таке гречка з тефтелями. Будемо готувати. Під моїм керівництвом буде готувати Крістіан Кох, власник 3 зірок Мішелін. Дні високої української кухні, народної, традиційної. Ось так. В киплячу підсолену воду кидаємо наші макарони, варимо їх. Як бачите, макарони ріжки, як я казав. Кидаємо макарони і одразу перемішуємо. Перемішуємо, зменшуємо газ. Але пам'ятайте, що макарони треба варити в киплячій воді. Перемішуємо і накриваємо кришкою. І так, фінальна стадія нашого приготування їжі. Значить, дивіться, перша подача, яку я кажу зробити, якщо в нас кухня висока кухня українська традиційна, від зіркового кухаря Мішелін, то треба так і подавати. Значить, відварені макарони, ми відварили їх, додали там масла трохи, викладаємо на тарілку. Отак викладаємо на тарілку. І грибну юшку нашу викладаємо зверху. Ось так. Солимо за потреби. І додаємо страву хмелі сунелі. Все, повноцінно готова страва. Я собі ще додам капусточки квашеної. Отак збоку покладемо. І все. Ось така проста страва. Крістіан каже, що взагалі він би це приготував там буквально за дуже швидко. Каже, що дуже швидко це все готується. З самих звичайних продуктів, самих простих. І кажу, пробуйте. Зараз ми спробуємо. Дивіться, другий варіант подачі. Другий варіант подачі, я назву його зі
з школьної столової. Значить, вимішуємо. Підігріваємо нашу підливу грибну. І макарони викладаємо сюди, на сковорідку. Все добре перемішуємо. Веганські макарони вийшли якісь. Також додаємо сіль. Перемішуємо це. Хмелі сунелі. Це приправи можете додавати за своїм смаком, за вибором, взагалі, які хочете. Які вам більше подобається. Страви дійсно розкривають. Ті спеції розкривають страву. Перемішуємо це все. І все, наші макарони готові до подачі. Нагадую, що це дуже проста легка страва, яку ви можете приготувати самі. Дома самостійно за пару гривень це взагалі абсолютно недорого. Гриби на вибір, сметану, лук і якісь макарони. Було б класно, звісно, без спагетті якісь там зробити, полити зверху. Але ось такий рецепт, я вам покажу, як це виглядає все. Такий ось рецепт, така ось подача від відомого німецького кухаря Крістіана Коха. Я невідомий блогер, це озвучую це все. Цей тип, до речі, приїхав до нас в Україну, щоб прийняти участь там в якихось, в допомозі ЗСУ. І зараз ми з ним тусуємося якби разом. Тому, любі друзі, підписуйтесь на мій канал, на канал Крістіан Коха. Готуйте їсти собі, повірте, що приготувати їсти це дуже легко і просто. Це немає нічого надскладного, абсолютно. Вірте в ЗСУ, ставте лайки, коментарі та підписуйтесь на мій канал. Йоу, всім добра, всім зв'язок!